Погляди не театральної. Вже 4 роки фірма «Лімак» будує 3 нові станції метро у Дніпрі. Нещодавно генпідрядник завершив рити котлован під майбутній вестибюль і запросив міського голову Бориса Філатова подивитися на результати свого трудового подвигу. Очільник Дніпра приїхав на об'єкт зі своєю знімальною групою, але не запросив журналістів жодного дніпровського або всеукраїнського телеканалу. Ми дізналися про цю екскурсію випадково і не змогли не приєднатися. Міський голова Дніпра Борис Філатов вирішив сьогодні проінспектувати хід будівництва метро і спустився у стовбур, розташований в районі вулиці Столярова. Інспекцію будівництва поєднали зі зйомками влогу, який віднедавна веде Борис Філатов. Його журналістам ніхто не заважав. Натомість для нашої знімальної групи цей об'єкт виявився таємним. А ви хто? Я з телеканалу Д1, я вже показала своє посвідчення. От, у вас є розрішення на зйомку тут? Який досвід? А хто вас пустив на строїтельство? Сюжет, як міський голова відвідує... Хто вас пустив на строїтельну площадку і на якому основанні? Я в квартиру зайдете, чужую будете. Так, пожалуйста, визивайте поліцію і виводіть їх. І ось нарешті ролик колеги відзняли. Можна поставити міському голові питання, які турбують дніпрян. Лімак будує метро з 2016 року. Мають бути вже перші вагомі результати. Добрий день, Борис Альберт. Здрасте. А скільки метрів горизонтальної проходки пройдено на цій ділянці? Ви хочете? Хочете посмотрети. Ну, ви ж тільки що спускалися. Ну, а ви взагалі розумієте, як взагалі вважається? Вертикально, я думаю. Не, смотрите, если мы говорим вертикально, это 52 метра. Забоев технологически 4, то есть вот идет наклонный ствол. И забои расходятся в разные стороны. В одну сторону, в сторону вокзала, вторую сторону, в сторону. Скільки загалом пройдено? Так я вам объясняю, в каком из забоев. То есть. Загалом в усіх 4. Ну, это надо сейчас посчитать. Ну, тобто вам, ви досі не знаєте? В смысле? Я вам еще раз говорю, я считаю сейчас в голове. Сколько надо, потому что забой технологически проходится для того, чтобы у нас не было проблем с взрывами, то есть должна быть разноска соответствующая. Давайте вы, наверное, ко мне подъедете, я вам скажу точно цифру, чтобы не ошибиться. Торік у відповідь на наш інформаційний запит міськрада повідомила, що пройшли близько 70 метрів горизонтальної проходки. Тим часом від станції метро «Вокзальна» до музейної потрібно пройти 4 тисячі метрів в один бік і стільки ж у зворотньому напрямку, тобто загалом 8 тисяч метрів. А через скільки років взагалі відкриють першу станцію? В якому році? Не задавайте глупий питання. Вже в 25-му чи в якому? Ми йдемо по плану і цей план виконуємо. Головне, щоб не мішали. Все, 23-му відкрити? Ой, я думаю, да, все одно. Міський голова Дніпра запропонував нам самим спуститися у стовбур метро і навіть дав відповідну вказівку метробудівникам. Щоправда, вони його не дослухались. Я вам сказав, обращайтесь, пожалуйста, в прийомний, получите. Мовляв, телеканал має написати їм офіційний запит про доступ на об'єкт. Проте телеканал Д1 вже має великий досвід листування із Лімаком. На майже десяток інформаційних запитів до нього підрядник відповідає однаково. За контрактом компанія не є розпорядником інформації. З усіма питаннями звертайтеся до міськради. Любов Бурлакова, Сергій Файзулін. Новини на Д1.